В обласній державній адміністрації анонсували завершення реконструкції онкодиспансеру у Житомирі у 2021 році. Ремонтні роботи тривають вже четвертий рік. І за цей час підрядник зробив двоповерхову добудову до поліклінічного відділення, провів термосанацію установи, відремонтував дах та замінив комунікації. Роботи в поліклініці майже завершені, залишилося відремонтувати стаціонарне відділення. Проєкт назвали «Великим будівництвом», хоча почали роботи ще у 2018 році, а проєкт і тоді, і зараз співфінансує Державний фонд регіонального розвитку. Цього року завдяки включенню проєкту реконструкції онкодиспансеру у програму президента «Велике будівництво» його вдасться завершити. Обсяг фінансування всього проєкту складає 94 мільйона гривень. Залишок кошторисної вартості станом на початок року складає 42 мільйона гривень, із яких 36,2 мільйона гривень – це кошти Державного фонду регіонального розвитку, і 4 мільйона гривень – це обов'язкова вимога співфінансування з обласного бюджету. Прийняли рішення в 17-му, почали будувати в 18-му і продовжимо його будувати. Дивіться, якщо проєкт, в принципі, міг і не потрапити завершення цього будівництва в цей рік, і тоді б це не було невелике будівництво, ніякого будівництва не було. Тому я не бачу в цьому проблем. Всі кошти, які ми використовуємо на будівництво, реконструкцію, а це і дороги, колись ми починали робити, можливо, декілька років, а продовжуємо зараз. Тому я вважаю, що це велике будівництво саме є, тому що залучення коштів Державного фонду регіонального розвитку. Однак остаточної дати завершення реконструкції поки не називають. Сьогодні установа вже приймає пацієнтів у відремонтованих кабінетах поліклініки. Також вже відкрили нову лабораторію, ендоскопічне відділення та амбулаторно-операційно. Переходимо далі до стаціонарних відділень, тому що зразу їх не можна, тому що ми міняли все йде зверху, знизу до верху. Тому що всі повністю системи наружні міняли, каналізація, водогін, тепло, все воно було погнивше. Ми мушені були це все міняти згідно проєкту. І ми практично вже це теж завершили. Зараз будемо підніматися вище по поверхах. Слідуючий етап – це у нас ремонт хіміотерапевтичного відділення, далі мамологічного і гінекологічного відділення. Директор диспансеру додає, ремонтні роботи у стаціонарному відділенні не вплинуть на прийом пацієнтів. Це досить непросто, але ми, як кажуть, що робимо місце для того, щоб перевести туди відділення. От зараз ви не були, але ми там внизу зараз робиться ремонтні роботи. Ми туди переводимо хіміотерапевтичне відділення. Воно там буде функціонувати, тому що потреба в лікуванні не повинна зупинятися, можливість надавати допомогу. Ми їх переводимо, а далі на його місці будемо проводити ремонтні роботи. І так будемо по черзі міняти одне з відділення. Директор онкодиспансеру показує і нове дороговартісне обладнання для обстеження стравоходу, шлунку, кишківника, шкіри та нирок. Також новий мамограф, який запрацює незабаром. Установа чекає і на обіцяний лінійний прискорювач. Поки що обласна влада розглядає декілька варіантів закупівлі обладнання. Зараз намагаємося вирішити фінансове питання, тому що реконструкція всього тільки бункеру буде коштувати 24 мільйона гривень. Сам лінійний прискорювач коштує дуже дорого, від 60, а іноді і 64 мільйона гривень, в залежності від типу. Також тоді необхідно буде придбати комп'ютерний томограф для того, щоб ми надавали повноцінну допомогу. Ми вирішуємо, яким чином ми забезпечимо область лінійним прискорювачем. Це можливо за рахунок коштів банка, враховуючи те, що є така можливість і процедура взяти це дороговартісне обладнання в лізинг, або залучимо державне приватне партнерство.